Друзі, вітаю всім, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Хотілося б звернутися вкотре до вас з тим, аби ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал, поставити лайк цьому відео, залишити коментар будь-який. Але ми прогнозуємо, які вони будуть, зважаючи на те, хто наш гість сьогодні. Але перед тим, як його представити, я хотів би також звернути увагу на ще одну опцію, яка є у нас. Вона називається спонсорство. Кожен з вас може стати спонсором нашого YouTube-каналу. Але вперш за все, зазвичай ми про це говоримо, допомога потрібна нашим Збройним силам України. З одним із представників таких будемо спілкуватись далі. Євген Ропай з нами, друзі. Це лейтенант, командир роти батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Вітаю вас. Добрий вечір, пане Євгене. Слава Україні! Живем слава. Добрий вечір, Юрій. Добрий вечір, телеглядачі. Радий вас чути, вітати. Спасибі величезне, Євгене. Я, ви знаєте, зверну увагу те, де ви зараз знаходитесь, в яких умовах ви зараз знаходитесь. І ми знаємо, наскільки непроста, м'яко кажучи, ситуація на тому напрямку, на якому ви перебуваєте. Я хотів би, аби ви для початку розповіли, от як починається, так? І коли завершується, фактично, якщо так можна сказати, от простий день, да? День військовослужбовця, щоб українцям, глядачам, які зараз нас дивляться, щоб було зрозуміло, в яких умовах ви перебуваєте і от що відбувається. В яких умовах ми сидимо? Та в різних умовах. Це ще нормальні умови, коли у тебе такий плюс-мінус бліндаж перекритий, є окопи, які не перекриті, де постійно продуває східний вітер. Вітер дуже-дуже тут такий неприємний, мінусова температура, хлопці, багато хлопців хворіють наших, багато з бронхітами, багато там з обмороженнями кінцівок. І, ну, ситуація не дуже сприємна, але нас тримає те, що ворогу також складно, тому ми не ниємо, ми несемо свою, знаєте, службу, ми робимо добре діло, ми знаємо, за що ми тут сидимо і навіщо ми це робимо. А робимо ми це для того, щоб захистити всіх дітей, всіх цивільних, всіх громадян, які знаходяться в країні, і не дати ворогу пройти і знищити, або, знаєте, катувати, мордувати, займатися тим безпреділом, яким вони займались на протязі останніх 10 місяців. Я був в Ірпіні, в Гостомелі, в Бучі, я бачив те, що було в Маріуполі, я на власні очі був в Сєвєродонецькій, в Рубіжному. Я більше не хочу, щоб страждали діти, плакали мами, татусі, щоб ця наволоч, яка прийшла до нас з війною, зі зброєю в руках, максимально швидко була відкинута до наших кордонів, знищена і більше ніколи не поверталася сюди. От для цього всі захисники, включаючи наш батальйон «Свободу» у складі 4-ї бригади, всіх наших побратимів, які стоять разом з нами пліч-о-пліч на цьому східному рубежі біля Бахмуту, для цього ми тут стоїмо, для цього ми терпимо ці дуже важкі умови, і тому ми зараз тут. За що, власне, кожен українець вам дуже вдячний, насправді. Ви знаєте, ми з вами, коли спілкуємось кожного разу, вселяє надію і не лише мені, як ведучому, так, як, але і я читав багато от коментарів, коли люди пишуть. Надзвичайно усміхнений хлопець. Незважаючи на те, яка ситуація, постійно усміхається, тобто життєрадісний і так далі. Насправді це надихає, я вам скажу. Розкажіть, будь ласка, більш детально, яка зараз ситуація на тій ділянці фронту, на якій ви знаходитесь. Ми знаємо, що там дуже непросто, м'яко кажучи, але хотілося б з перших вуст почути, що там зараз відбувається. Здалеку відійду, там, по поводу усміхненості і всього іншого. Я ж посміхаюсь не за того, що мені весело, це... Розумію. Я для себе розумію, це така деяка захисна реакція, тому тут плакати не доводиться, немає на це часу. Ми плакати будемо за нашими побратимами, які віддали своє життя, і за ті, які віддали дуже-дуже сильно своє здоров'я вже після війни, коли ми вийдемо на ротацію або закінчимо це все, коли ми переможемо. А зараз, ну, посмішка, це стимулює, це добре, це захисна реакція всіх військовослужбовців. Напрямок у нас дуже складний. Бахмут сам по собі не простий, ніколи не був простий за весь період війни. Ми стоїмо на околицях Бахмута, а не на самому фронті. Тому на даний момент нам
ну, це не тільки моя думка, це і думка тих, хто стоїть в самому Бахмуті, нам трошки гірше, ніж їм. Тому що зараз ворог пробує не ламитися в лоб, а саме по фронту. Він пробує робити маневри по флангам, тобто на півночі, на півдні саме Бахмуту. Пробує відрізати через трасу Константинівка-Бахмут, щоб не дати можливість підвозити туди там підкріплення, підвозити БК, вивозити важкопоранених людей. Але на даний момент там, де стоїть саме батальйон «Свобода», ворога, ну, мало що вдається. Так, у нас є у наших сусідів, які стоять біля нас, у нас є дуже багато важкопоранених хлопців, є померлі, загиблі герої, які віддали саме цінне того, щоб зберегти цей напрямок. Але ворог несе тут дуже-дуже важкі втрати. На 80%, ну, я це вже повторюю ще раз, той Вагнер, який всі там хвалили, кричали, що от Вагнер прийде, вам всім там жопа, він розбомблений. Нема більше Вагнера на цьому напрямку, немає. Все, закінчився. Закінчились ці зеки злощасні, які йшли з автоматами, хоча їм лопатку треба було давати. Зекономили б хоча б на автоматах. Закінчились оці крикливі обізяни, які там кричали, що ми вас різати будемо. Зараз сюди підтягнулись більш серйозні якісь хлопчата. Не можу сказати, хто, можливо, ДШВ. Можливо, якісь спецпризначенці, воюють вони зовсім по-різному. Тактика у них трошки змінилась, бездумно не віддають свої сили. Штурмують так же само маленькими групами, проводять перед цим такий утюг хороший, там 120-й, 80-й, виїжджає, там стволка попрацювала, менш каліберною зброєю працюють. І тільки після цього запускають маленькі групи військовослужбовців, які пробують продавити наші позиції. Ну, благо, волонтери, які нам допомагають, передають багато навиків. Є літальні апарати, які можуть з повітря недружелюбних сусідів для нас. Тому ми їх бачимо і ми їх знищуємо на дистанції. Стараємося максимально забезпечити безпекою наших побратимів, які сидять в окопах, моїх хлопців, хлопців з других рот, сусідів наших, прикриваємо друг друга, один одного, допомагаємо другим бригадам, тому що розуміємо, що якщо впаде одна бригада або відійде, посипеться вся лінія. Тому у нас тут таке побратимство, панібратство, дружимо, спілкуємося, запитуємо, як справи постійно, там, чим допомогти, давай я тебе прикрию, давай я там з АГС по твоїм там цілям накидаю. Тому у нас ситуація складна, але ми тримаємося і будемо триматися, будемо боронити ці кордони. Не будемо нікуди відступати, поки не наступить якийсь наказ. Наказу відступати нам не було, і я не думаю, що буде. Євген, а яка різниця між тими зеками, які вже зараз в землі, як вони воювали, і ось цими новими, які прибули на цю ділянку? Величезна різниця, навіть видно по мотивації. Ці зеки не хотіли, вони не розуміли, куди вони йдуть. Вони дуже часто здавалися в полон, ну, останнім часом ми перестали вже брати в полон, вони щось дуже різко перехотіли здаватися, тому що були деякі у нас неприємні ситуації і щось нам надоїло. Але ці новенькі, вони точечно відстрілюють, от видно навіть по їх спілкуванню, як вони по рації спілкуються, як вони наводять зброю. Там під'їхало декілька, я не знаю, 3-4, скільки бригад професіоналів, які класно вміють стріляти з артилерійних установ. От вони прям по одному, по два накидують, а потім починають валити, коли пристрілялись. Зараз вони не використовують важку якусь техніку, тому що розуміють, що у нас є абсолютний, ну, не абсолютний там 100%, але все-таки в нас є контроль над їх цими коробочками. Ми можемо з ПТРК навалити нормально. У нас стоять тури, є декілька там у сусідів лавів. Тому бездумно вони також свою техніку не відправляють. Але здалеку, там 3-4 км, вони все-таки спробують відпрацювати наші позиції. Останнім часом вони переймають від нас цю тактику, стратегію скиду з мавіків, там, з дронів, вогів, гранат. Для нас це також, ну, ми очікували того, що це буде. Ми знали, що ворог переймає, ворог завжди навчається, до цього треба бути готовим. Ну от, вони зараз вчаться. І вчаться дуже-дуже швидко.
І ми готові до того, що вони вчаться. І ми будемо також далі також вчитись. Вчитись воювати по-другому, вчитись хитрити по-своєму. Тому ну, з цими новенькими ну, буде видно. Тиждень-два і буде видно, як вони воюють. Але прямо кажу, помирають всі. Як зеки помирали, так і ці помирають. Чи багато ось цих новеньких? Да, багато. А, чи правда те, що зараз динаміка дещо, дещо впала, тому що накопичують сили з тим, аби зайти з двох флангів, як пишуть? Чи це не відповідає дійсності? Є така ситуація, вони навіть іноді з трьох флангів пробують зайти, але не зайти. Вони насипають з одного, з другого флангу, прострілюють там, щоб ти понизив свій силует, щоб тебе не було видно, щоб ти не дивився околиці. І після цього запускають якусь більш маневрену групу, яка швиденько підходить, підповзає до окопів. Так, ця стратегія вже давно використовується і в Другій світовій війні, і зараз вона використовувалась. Вона часто використовувалась при підході до якоїсь міської забудови. Тобто це нічого нового, це все старе, те, що вже пройшло, але воно ефективне, воно використовується. Тобто може там з напрямку там азимут 30-40 працювати СПГ, азимут 60-70 вже працює, там декілька зарядів РПГ, там АГС працює, а зі сторони там з правого флангу по тобі можуть вже заходити якісь там ДРГ групи. Тобто це не новина для нас. Тому треба постійно очікувати, постійно пильнувати, постійно спостерігати і не допускати помилок. На війні саме страшне, що може статися, це коли військовослужбовець не висипається, коли він втомлений, коли він голодний, коли він сонний, і він допускає певні помилки. І це помилки дуже часто коштують не тільки йому життя, а й його побратимам. Тому... Яка зараз ситуація у хлопців з мотивацією? Ви сказали про те, що, на жаль, багато хто хворіє, тому що погодні умови такі. Ну і так далі. От про радше морально-психологічний стан, морально-психологічне становище хотіли, щоб розказати. Я не можу сказати за всю лінію фронту, я там, ну, я всіх особисто з солдатами не спілкуюсь. За своїх пацанів скажу, за батальйон «Свободу», там мотивація на високому рівні. Хочемо, вибачте за таку лексику, їбати, максимально ефективно бити цю падаль, яка пішла зі зброєю, знищувати її, вганяти в землю, гасити з усіх засобів можливих. Все, що в нас є. Не жаліючи, не бика нічого, просто знищувати цю сволочь, щоб вона більше ніколи не могла навіть голову підняти. От просто знищувати. Мораль настільки висока пацанів, що деякі з температурою кажуть, да я піду, я хочу, давай, я не піду без, там, без вас. У мене ситуація була, у мого побратима 2 числа було день народження. А першого, з 31 на 1 на нас був піхотний штурм, якраз йшли вагнера. І він стояв на АГСі. Їх було 2. Лакі і Пошта. От в Пошти день народження був. Вони стоять, і я кажу, наводимося туди, починаємо працювати. 4 групи, там порядка 12 військовослужбовців знищити. Вони починають працювати, вони працювали десь години-півтори. Півтори години – це предновогодня ніч. Там всі хлопці аплодисменти, молодці, попали. Дуже багато було вбитих ворогів. 2 числа, коли в нього був день народження, я кажу, друже, в тебе день народження, вийди там на другу лінію, на нашу там зону зосередження, я даю тобі відпочинок там цілий день. Він мені відповідає, як же пацани, я пацанів не залишу. Тобто от мотивація настільки висока, цей братерський дух, оця, знаєте, дружба колективу, вона дуже вирішальна от в цій війні, коли хлопці один за одного готові, знаєте, там, не доїсти, не доспати, посидіти в окопі – це важливо. Багато хто з цивільних, ну, можливо, цього не зрозуміє, там, як так. Але от тут це як сім'я. Це ті люди, з якими ти пройшов дуже-дуже багато чого, і ти їх знаєш іноді краще, ніж їх близькі люди. Тому мораль у нас дуже висока. Євгене, тут я коли ефір готувався, завжди цікаво читати, що пише західна преса, і, зокрема, журналісти, які побували от на таких напрямках. І я звернув увагу на іспанця,
який сказав про те, що я був дуже здивований, я був дуже вражений, я такого ще ніде не бачив, хоча я був в багатьох точках гарячих, що військові на полі бою зустрічають, українські військові, зустрічають орків на відстані там 40 метрів. От саме про таке пишуть там іноземні журналісти. Розкажіть більше, от детальніше саме про це. Я правильно розумію, що от впритул майже все йде, так? У нас є позиції, де ворога можна вночі не то що чути, а чути, як він кашляє, як він розмовляє шепотом. Тобто є позиції там, де дистанція 150, 200, 300 метрів. Є позиції там, де лісосмуга, і ти просто розумієш, що ворог там ну дуже-дуже близько. І таких позицій ну вистачає. Тому так, є позиції потенційно небезпечні. 30-40 метрів – це вже прямий контакт, де тобі вогневі засоби там середньокаліберні, такі як АГС, СПГ, сильно не допоможуть. Там міномет – це взагалі не обговорюється. І там військовослужбовець може розраховувати тільки на свої сили та на своїх побратимів. Він розуміє, що зараз йому ніхто не передасть, ну не зможе надати якусь допомогу. Ти зараз тут з автоматом, і ти повинен працювати. Ти повинен відпрацювати цього ворога і ні в якому разі не побігти. Чи відповідає дійсності інформація так званих російських воєнкорів, які стверджують, що вагнерівцям нібито вдалося взяти під контроль залізничну станцію Сіль, яка є важливим вузлом по лінії оборони Бахмут-Сіверськ? Ви знаєте, вагнерівцям за останній час чого тільки не вдавалося зробити. Вони Бахмут брали до Нового року, вони там і Солідар забирали абсолютно весь, вони там знищували розвідку нашу. Ну, це все чутки, а якщо не було офіційних даних від наших офіційних джерел, ну, значить, тоді не забуваємо інфопростір, не думаємо про це. Ви знаєте, я не дивуюся інформації, вже перестав дивуватися інформації від Русні. Мені набридло слухати, читати, які вони класні воїни. Ми бачили, які вони класні воїни, яких зеки тікають і просять, щоб їх не там не вбивали. Вони вони навіть бояться в полон здаватись, тому що думають, що ми їх катувати будуть. Вони, знаєте, росіяни, от вони слабкі люди. Вони не можуть навіть дати сказати ні, я не піду. Вони йдуть на чужу землю, на чужу територію, включаючи цих вагнерів. Під страхом, під дулом автомата стоять і бояться слова сказати своєму начальнику, там, офіцеру, тому що знають, що його забаранять. Вас 30, він один. Якщо вам не хочеться це робити, автомати навели, розстріляли, пішли, здались в полон. Ви ж помрете все одно. Останнім часом це просто цирк був. Вони йдуть, група 15 військовослужбовців. У нас Володя Назаренко пускає, артилерист пускає по ним снаряд 120. Ну там пацани, артилеристи, хлопці, мої вітання, от я вас вам не подякував, дякую. Залишається 4 військовослужбовця Орди. Він, голова розвертається, дивиться на це, що всі полягли, поранені, вбиті. Він просто далі йде, продовжує рух. 4 лишилось. Ну, тобто, що у них там в голові, ну, мені не зрозуміло. Про що думають ці вагнера, коли вони відправляють, і це не отьосане м'ясо. Але хочу замітити, що в цих же вагнерів є різні касти. Є там каста оцих зеків, є висококваліфіковані спеціалісти, які реально пройшли багато військового там злагодження, були в багатьох там гарячих точках, не тільки в Україні. І вони вміють воювати, і з ними складно. Але, ви знаєте, ну це не азарт, але, блін, ну це круто, що ворог от такий. Значить, треба ставати ще кращими, нам треба ставати ще кращими. І ми постійно будемо розвиватися, постійно будемо вчитися. І ми не зупинимося в навчанні, ми не зупинимося в знищенні ворога, поки остання людина з автоматом, яка прийшла до нас, до наших домівок, і буде нам погрожувати, не буде знищена або не буде просто ліквідована, взята в полон і тому подібне. Це наша рідна земля і це наші домівки. Тут наші сім'ї. А ті люди, от знаєте, мене трошки тригернуло,
що деякі українці кажуть, за що я буду воювати, там, це там влада все розв'язала, це там Зеленський, це там Порошенко, я не буду помирати за депутатів, я не буду навчатися. Мужики, рано чи пізно вам прийдуть повістки і вам треба буде боронити країну. Не тільки країну, а ваші сім'ї, ваші домівки. А казати, що це не моє, ну, не живіть тоді тут, це тоді не ваша земля, якщо це не ваша. Україна – це ваша земля, Україна – це та країна, яка дала вам життя, в якій ви народились, в якій жили ваші батьки, діди, прадіди. Це саме ваша земля, тут ваші домівки, тут ваші діти, тут ваші сім'ї. І від кожного з нас залежить, чи вона буде квітуча та гарна, солов'їна, чи буде, як у москалів, говно по трубам і хата з краю, нікого не знаю. Ми повинні бути зараз єдині, як один кулак, і бити одного ворога, а не що Зеленський сказав, Арестович сказав, там, Залужний щось не так зробив. Хлопці, зараз не час якихось міжусобиць між собою, зараз час об'єднуватись і бити ворога. Зараз час навчатися володінню зброєю, навчатися навиками якогось базового виживання, тому що це вам в будь-якому разі потрібно буде. Якщо ми не стримаємо їх тут, то вони прийдуть до вас додому. І буде краще, коли ви будете до цього готові. Абсолютно точно. Тут насправді нічого й додати. Я думаю, що ті люди, які не розуміють цього, ось цих речей, я думаю, що вони невдовзі зрозуміють. Ну, або якщо не зрозуміють, то відчують принаймні. Істина, ну тут я підписуюсь під кожним словом, абсолютно точно. Євгеній, щоб не затримувати вас довго, дозвольте ще буквально декілька запитань. Я хотів би запитати вас про таке: як ситуація в Соледарі впливає на захист Бахмуту? Чесно кажучи, ніяк. Це, ну, морально ніяк, фізично ніяк. Це складно для нас розуміти, що там відійшли наші побратими. Ми знаємо, що їм складно, але морально на нас ніяк не впливає. Я навіть поясню, чому. У нас є своя робота. Ми довіряємо своїм побратимам. Ми знаємо, що наші побратими зліва-справа будуть тримати лінію, будуть максимально її вирівнювати. Якщо ви подивитесь на лінію фронту, то вона зараз, в принципі, рівна. Нам нема чого переживати. Ми не в оточенні. Ми втратили там, ну, не втратили, відступили, не відступили, зробили маневр на декілька тисяч квадратних метрів. Це небагато. Це трошечки. 12 квадратних кілометрів, не тисяч. 12 квадратних кілометрів – це ні про що. Це не втрата навіть для нас. Але рано чи пізно ми відіб'ємо, повернемо собі назад і Соледар. І Сєвєродонецький, повернемося в Рубіжне. Все буде наше. Просто потрібен час, потрібні люди, потрібні сили, потрібні засоби. Потрібна маленька ротація для батальйону «Свобода», для наших побратимів з Дніпро-1, які сидять поруч з нами. А нам це дуже потрібно, щоб трошки піднабрати сил, зробити доукомплектацію, так як, ну, багато наших хлопців віддали здоров'я, і батальйон ослаблений. Да і в багатьох бригадах така ситуація. Тому ми очікуємо на приємні новини і не дивимося на те, що там є якісь маленькі, незначні провали у сусідів. Я впевнений, що все буде добре. І морально наша задача – тримати, дивитися перед собою. Перед собою свій напрямок, щоб наші побратими зліва і справа відчували, що Свобода тримає свою лінію. Ми, значить, будемо тримати свою лінію. І коли кожен буде відповідати за свою лінію, а не бігти назад і не кричати, що все, помогіть, пропало, автоматів немає, зброї немає, тоді у нас всіх буде добре. Коли кожен свідомий українець і українки будуть знати, навіщо їм базово, я не прошу там максимально розбиратися, базово вчитися розбиратися зі зброєю, вчитися стріляти, це повинен кожен українець. Це треба робити. В Ізраїлі всі 100% людей чомусь вміють воювати. Вони знають, чому це треба. Нам треба вчитися у людей і країн, які
які сильні. В НАТО, в США дуже багато військових. Нічого поганого в тому, щоб просто навчитися розбирати автомат Калашникова або там навчитися просто як стріляти з РПГ, або там банально, що таке кулемет, або як правильно там кинути гранату. В цьому поганого нічого немає. Навики виживання також допоможуть. Хлопці, займайтесь, поки є час. Євгенію, я вам дуже дякую за цю розмову. Бережіть себе, будь ласка, і обов'язково передавайте вітання хлопцям. Ви справжні герої, вами захоплюється вся Україна. І ще раз дякуємо за те, що ви робите для всіх нас. Спасибі величезне. Я вам дякую. На все добре. Хай щастить, Женя. Дякую.